Відповідальна професія. Напевно, і самі енергетики не розраховували, що настільки відповідальним буде їх робота от саме зараз, під час війни. Вони роблять дійсно неможливе. Вони тут і бійці, тому що вони бійці цього енергетичного фронту, вони працюють у бронежилетах, наскільки я знаю, у захисних касках, і їх налякають навіть обстріли. Пане Олександре, розкажіть більш детально про роботу от в таких умовах енергетиків. Дійсно, зараз дуже складні умови, і якщо зазвичай в цей час року, в цю пору року, головна проблема – це холод, погода, дощ, обледеніння ліній і все, що з цим пов'язано, то зараз до того додаються дрони, ракети, а в прифронтових зонах снаряди, міни. І, на жаль, 1-2 рази на тиждень ми читаємо у внутрішніх сводках, що підірвалася та чи інша ремонтна бригада, або обстріляна та чи інша ремонтна бригада, і це просто стало нормою. Тому, да, зараз енергетики дійсно на фронті. І якщо бути чесним, то енергетики на енергетичному фронті, але так само кожен українець сьогодні на енергетичному фронті. І дуже приємно відчувати, що люди розуміють, що відбувається, що люди намагаються допомогти і розділяють всю цю складність ситуації і розуміють, що все можливе робиться для того, щоб її покращити. Так, ми дуже дякуємо за цю працю. Вона справді неймовірна. І зараз, в такі надскладні моменти, які ми маємо зробити висновки, аби не повторити цю історію, аби убезпечити себе? Тому що Росія, ми розуміємо, буде нашим сусідом завжди, нікуди вона не переїде. І ми маємо захищатися і далі. Ви знаєте, я абсолютно впевнений, що те бачення, яке ми вже виробили, той досвід, який ми вже отримали під час цієї війни, вони, ну, абсолютно є унікальними, по-перше, в світі. Ніхто краще за нас тепер не знає, як оборонятися і як убезпечити енергетичну систему від ударів безжалісних і абсолютно терористичних, не спрямованих на військових, спрямованих саме на цивільних і на цивільну інфраструктуру. І вже є абсолютно чітке розуміння, що варто робити, як варто робити. Питання в тому, що для цього потрібен час. І ми знаємо, як убезпечити на майбутнє нашу енергосистему, знаємо, які елементи треба змінити і як їх треба переробити для того, щоб ці удари або взагалі не мали результатів, або їх результати прибиралися за години. Але під час війни це майже неможливо, це потребує досить великих і інвестицій, і часу головне, щоб зробити фізичну роботу. Хочу поточнити, от, власне, як ми напрацьовуємо досвід. Ми його розвиваємо самі, самотужки, чи звертаємося, знову ж таки, до партнерів, аби вони з нами поділилися власними здобутками минулого? Ви знаєте, по-перше, у партнерів немає такого роду здобутків. З завершення Другої світової війни не було в світі війн, які би йшли проти цивільного населення розвинутої країни з розвинутою соціальною інфраструктурою. А під час Другої світової просто в світі такої інфраструктури, як зараз в Україні, не було. Тому наш досвід зараз абсолютно унікальний. Ми, звісно, спілкуємось з партнерами, спілкуємось багато. Але для того, щоб виробляти рішення, в нас здебільшого просто немає часу на консультації і довгі обговорення. Для того, щоб виробляти плани, яким чином відновлювати нашу систему, ми покладаємось на себе, перш за все, для того, щоб пришвидшити рішення, для того, щоб бути ефективними і якомога просто скоріше відновлювати те, що постраждало, і якомога скоріше розробляти рецепти, як пом'якшити наслідки наступних атак. Ми просто не маємо часу для того, щоб довго з кимось радитись. Ми маємо генерувати рішення, запроваджувати їх і якомога швидше робити їх ефективними. Ми чуємо прогнози, особливо ті люди, які зараз перебувають практично в режимі такого блекауту. Час від часу так з'являється світло там на 2-3 години, але переважно більше часу вони зараз проводять у темряві, холоді наші українці. От. І ми розуміємо, що побоювання є присутніми того блекауту, що може затягнутися. Там прогнозували спочатку, казали у ДТЕК, і що є
вірогідність на тиждень вимкнення повністю такого блекауту, потім сказав там, до 23-го владнають ці питання от попереднього обстрілу. Наскільки присутня загроза того, що Росія зруйнує всю нашу критичну інфраструктуру? Ви знаєте, з одного боку, особливо в Києві, Київській області і прифронтових районах, ситуація вкрай складна. Це об'єктивно. Причому я зараз прирівнюю Київ і прифронтові райони не даремно. Це абсолютно з точки зору енергетичної інфраструктури от схожа ситуація. І кияни зараз відчувають все те, що відчувають люди, які живуть близько передової. В 40-50 кілометрах, куди долітають снаряди, і де атаки на інфраструктуру йдуть вдень і вночі. І чи є ситуація дуже складною? Саме так. Чи є це блекаут в тому сенсі, в якому його розуміють енергетики, коли ситуація геть не керована, коли ніхто не управляє енергосистемою, вона сама по собі відключається або часом місцями і включається? Ні, це не так. Ситуація керована, мережа керована. Іде відновлення, ідуть ремонти. Вони йдуть дуже активно, але, на жаль, в Київському регіоні зараз дефіцит шалений. Більше 60% дефіцит постачання електроенергії в Київському регіоні, тому що, по-перше, немає шляхів, яким чином можна зараз транспортувати більше електрики в Київський регіон. Всі шляхи транспортування розбиті. А по-друге, на жаль, в цілому в системі є дефіцит. А що зараз відбувається? Зараз відновлюються шляхи транспортування електроенергії до Києва і паралельно йдуть ремонти на енергостанції. Коли очікувати покращення ситуації і якого саме покращення? Я думаю, що протягом найближчих, не знаю, чи це буде 23-го, але 2-3 днів, Київ перейде в режим, коли 4-6 годин на добу електрика буде. Десь ще за тиждень цей графік, коли є 4-6 годин на добу, стане передбачуваним і таким, що люди знають, коли буде електрика, і він буде більш-менш відповідати реальності. Але якщо казати про можливі наслідки наступних атак, то ми дуже близькі до тієї межі, коли гірше нам зробити вже не можна. Тобто будь-яка наступна атака може призводити до того, що ми знов втрачаємо графік і маємо електрику 3-4-5 годин на добу здебільшого. Це от саме та межа, про яку ви зараз мовите? Так. Да. От нижче ми навряд чи потрапимо. І є ще одна велика, вона, не знаю чи велика, але дуже суттєва для певних людей проблема. На жаль, відбуваються ще й аварії в придомових, буквально в придомових підстанціях, які от поряд з двома, трьома, чотирма будинками. І велика частина відключень, коли люди кажуть, що в нас немає дві доби електрики, пов'язана з тим, що підстанція маленька. Фізично в ній щось зламалося, якесь пошкодження, яке не ракетою викликано, але чи перевантаженням, чи просто поганим графіком роботи. І немає реально можливості швидко прислати бригаду, щоб відновити цю підстанцію. І в обленерго не вистачає людей, і вони мають вибирати, відновити комусь підстанцію, де є 100 будинків, чи відновити комусь підстанцію, де є 4 будинки. От в таких випадках дійсно є люди, які дуже постраждалі через це. Але до чого я хочу закликати цих людей, бо я вже знаю приклади, коли люди намагаються пригадати шкільний курс фізики чи радіоелектронний кружок у школі і полізти в трансформаторну підстанцію, ми тут зараз самі полагодимо і підключимо. Є і трагічні випадки, є і ситуації, коли просто таким чином добили ту підстанцію, там пошкодили ще сильніше і залишили і себе, і людей навколо ще в гіршій ситуації. Тому дуже прошу, українці, не треба самостійно намагатися втручатись в роботу енергосистеми. Не треба лізти в підстанції. Не робіть цього, будь ласка, це шкодить ще гірше. На жаль, це факт. Це дуже важливо. Я з вами погоджуюся. Питання безпеки. І от я його продовжу, але вже мова йтиме про самі станції, про енергетичні об'єкти, критичні об'єкти критичної інфраструктури. Чи можемо ми їх настільки сховати, щоб навіть та розвідка, там, дронами, чим завгодно, їх не помічала в Україні?
Я не думаю, що їх можна сховати в принципі, тому що коли ми кажемо про підстанції високовольтної мережі, то це об'єкти, які займають площу від 4 найменше до 20 найбільше гектарів. Ну, розумієте, да? Це гігантські розміри, це дуже великі, великі об'єкти, тому сховати їх не можна. Але зробити так, щоб удари не наносили тієї шкоди, яку вони наносять сьогодні, можливо. Але для цього треба провести дійсно дуже велику роботу, яку під час війни, ну і під час необхідності постійно відновлювати споживання, фізично неможливо провести, на жаль. Зрозуміло, ми бажаємо енергетикам, аби вони більше ніколи не стикалися з такими проблемами, які зараз у нас відбуваються, та й взагалі всі українці переживемо цей енергетичний блекаут, чи як його там не назвеш, але халепа дійсно сталася. Ми всі гуртом переможемо. І цей момент, я впевнений. І ще раз вас вітаю з Днем енергетики, усіх Дякую. Енергетиків. Дякуємо, хто прикладає зусиль до того, щоб у наших оселях було світло, тепло і затишно. Олександр Харчиком був з нами на зв'язку. Директор Центру досліджень енергетики. Мовили ми про День енергетики. Продовжуйте вітати, будь ласка.